І щодо уваги водіїв, з 1 жовтня не забувайте про ближні світлофар. Поліція Львова нагадує керманичам про необхідність увімкнення денних ходових вогнів або фар за межами населених пунктів у світлу пору доби. Це зробить ваш автомобіль помітним на дорозі за будь-якої погоди та суттєво зменшить ризик потрапляння у ДТП. Така вимога є обов'язковою для виконання з 1 жовтня до 1 травня. За ігнорування цього правила передбачена адміністративна відповідальність – штраф на суму від 425 до 510 гривень. Ця умова правил дорожнього руху дозволяє іншим учасникам дорожнього руху помітити водія, оскільки світловий день в цей період року зменшується. І тим самим зменшити травматизм і загибель учасників дорожнього руху.